Зараз з нами на телефонному зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, добрий день, чи чуєте нас? Вітаю, студія. Отже, так, цікава історія виявляється. Давайте трошечки розповімо нашим глядачам про систему «Шлях», буквально 2-3 речення, аби пояснити, що це і для чого це. Ну, власне, по-перше, зазначу, що Державна прикордонна служба не є адміністратором цієї інформаційної системи. Адміністраторами є Мінінфраструктури, обласні військово-цивільні адміністрації, які вправі вносити інформацію в цю інформаційну систему про осіб, які є водіями суб'єктів господарювання, які мають право на здійснення міжнародних перевезень вантажів та пасажирів, а також інформацію про осіб, які займаються, ну, власне, волонтерською діяльністю і слідують за кордон для перевезення гуманітарних вантажів. Також доступ до цієї системи мають ліцензіати, тобто суб'єкти господарювання, які можуть вносити інформацію про своїх водіїв. А за Державною прикордонною службою вже на нас покладено обов'язок перевіряти умови виїзду. І якщо особи не відповідають тим тому напрямку, за яким вони вносилися в шлях, і їдуть за кордон, то таким особам ми під час перевірки вправі відмовити в перетині державного кордону України. Ну, от, власне кажучи, так, я розумію, що прикордонна служба України приймає рішення, в тому числі про пропуск водія на підставі витягу із розпорядження відповідної обласної військової адміністрації та наявності відомості у системі «Шлях». То нам треба зрозуміти, на якому етапі відбувається злам у системі. Коли людина звертається до якоїсь компанії з проханням допомогти виїхати за кордон і там, власне кажучи, вчиняє корупційні схеми для того, щоб виїхати за кордон, чи існують якісь проблеми саме у прикордонній службі. Тому що люди не повертаються, хоча мали би повернутися. В основному це чоловіки, фактично це втікачі. Як це відслідковувати, як зрозуміти, де є проблема? Ну, це можуть бути не завжди втікачі, але, власне, ми можемо фіксувати і зловживання. Тобто, той аналіз, який був проведений Державною прикордонною службою, показує, що серед тієї кількості осіб, які перетинали кордон в січні-лютому по системі «Шлях», вони майже 1,5% від них вчасно не повернулися назад. Бо для водіїв, які є під суб'єктами господарювання, можливість перебування за кордоном правилами перетину кордону встановлено 60 діб. А для волонтерів цей термін становить 30 діб. Тому коли ми фіксуємо такі порушення, ми інформуємо в подальшому Мінінфраструктури, обласні військово-цивільні адміністрації, Укртрансбезпеку для того, щоб вони перевірили, хто вносив інформацію про тих чи інших осіб. І якщо це стосується в тому числі ліцензіатів, які мають право вносити інформацію до системи «Шлях», вони позбавляли можливості ліцензіатів в подальшому вносити інформацію про осіб до системи «Шлях». І за моєю інформацією, близько 38 ліцензіатів позбавлені тимчасово такої можливості через ті зловживання. Тимчасово. Тобто, теоретично, їм ця можливість може бути повернута? Я не можу вам на це відповісти, бо ще раз зазначу, що Державна прикордонна служба не є адміністратором цієї системи. Наша задача – перевіряти умови виїзду. І, власне, Державна прикордонна служба встановила, що є певні зловживання цією системою щодо внесення інформації про осіб, які не є, до прикладу, водіями тієї чи іншої компанії, або які не їдуть з волонтерської діяльності. Тому, власне, ми піднімаємо це питання, що зверніть, будь ласка, увагу на окремих посадових осіб або ліцензіатів, які вносять інформацію про осіб в цю систему. Бо інколи людина, яка зазначається як водій, вона навіть не має водійського посвідчення. То як вона може їхати за кордон і здійснювати якісь перевезення?
Тому тобто, фактично... на підставі аналізу такої інформації, спілкування з людьми, які перетинають кордон і внесені в систему шлях, і наші інспектори і виносять рішення пропускати чи не пропускати особи через кордон. Зрозуміло. Насправді, так, деякі речі стали набагато зрозуміліші. Дякую вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за роз'яснення. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.